Діагноз – гостре безгрошів'я. На Кривому Розі медики двох лікарень залишилися без зарплат. Вони не отримали виплат за лютий. А все тому, що Нацслужба здоров'я припинила фінансування. Чому? Подробиці далі. Ольга Матюхіна працює медсестрою у фізіотерапевтичному відділенні. Каже, за час пандемії навантаження на медперсонал зросла в рази. В стаціонарі зараз більше як 60 пацієнтів і кожному потрібна післяковідна реабілітація. Ми приймаємо в повному об'ємі всіх пацієнтів, і неврологію, і терапію, і хоспіс. Плюс ще у нас і поліклініка, тому у нас зараз велика нагрузка. Та на завантаженість медики не скаржаться, кажуть, єдине хочуть вчасно отримувати зароблені гроші, адже без заробітної плати залишився зараз увесь персонал лікарні, а це майже 100 працівників. Аванс нам виплатили, слава Богу. От благодаря цьому ми тримаємося і чекаємо вторую частину зарплати. Звісно, це не особо приємно сім'ї і мені, але я розумію, що це временні труднощі, треба трохи потерпіти. А потерпіти дійсно доведеться, бо розрахуватися із працівниками просто нічим, пояснює головний лікар Володимир Онищук. Заробітну плату, каже, раніше виплачувала їм Нацслужба здоров'я, однак та розірвала з ними договір і припинила фінансування, бо лікарня не виконала одну з вимог, не взяла у штат двох анестезіологів, фахівців просто не знайшли. Ми не змогли привлечь анестезіолога в зв'язку з карантинними мероприятиями і ковідом по всій Україні. Всі анестезіологи були задіяні в роботі з ковідом. На даний момент даний вопрос рішається по анестезіологам. Привлечені два анестезіолога, які у нас оформлені з 15 і 16 марта. У Криворізькій лікарні сподіваються хоча б у квітні відновити договірні відносини з Нацслужбою здоров'я. А поки ж, аби медики два місяці не сиділи без зарплати, з міського бюджету планують виділити додаткове фінансування. После медицинской реформы каждая больница стала автономной, и ответственность за ее работу несет непосредственно главный врач. Но город не бросает свои больницы. Речь идет о 3,4 миллиона гривен. За підрахунками міськради, цих грошей вистачить на виплати за лютий і березень, а далі треба домовлятися з Національною службою здоров'я. Олена Мандрюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область.